Де водій автобуса ховав незадекларований товар, як виглядатимуть нові платіжки за газ та скільки коштів виділила область на відновлення історичних пам'яток. Про це і не тільки ми поговоримо сьогодні у випуску. Операція «Спецсигнал». Чи пропускають львівські водії машини екстрених служб, які їдуть з увімкненими маячками? Старе декомунізували, а новим не замінили. Чи є вже в мерії хоч якісь напрацювання щодо ділянки колишнього монумента слави? В Україні у тестовому режимі запрацювала гаряча лінія з попередження домашнього насильства. Яка ситуація у Львові? Операція «Спецсигнал». Коли карета швидкої чи інші екстрені служби поспішають на виклик, інші учасники руху мали б пропустити їх. Адже часто у такі моменти кожна хвилина на вагу золота і вчасний приїзд швидкої, пожежної чи поліцейських може врятувати чиєсь життя. Тільки от наші водії та пішоходи не завжди це усвідомлюють. Отож, чи порядні кермани, чи у Львові – дивимось. Юрій працює водієм швидкої вже понад 7 років. Розповідає, що жодного разу на виклик з бригадою лікарів не запізнювалися. Але інколи, каже чоловік, могли б приїхати і швидше, якби не інші водії, які нібито не помічають вімкнені сигнали спецтранспорту і не вступають дорогу кареті швидкої. Щоправда, бувають випадки, коли на вулиці і справді немає де розвернутися. Ну, вузькі, ну, сьогодні ви бачили, стоять з обох сторін і... Тут сигнали, що людина не має куди дітись. Буває і таке. А ми не перелетимо через них. Але сьогодні ми рухались не лише вузенькими вуличками, а й основними магістралями міста, якими найчастіше користуються водії швидкої, коли прямують на виклик. І результат не змусив себе довго чекати. Через 10 хвилин після виїзду з'явилися перші порушники. Якщо би я побачив швидку, я б, звичайно, я все виступаю швидкі. Дорозі, то ж не то, що я не хотів вступити. Це саме просто я ту не бачив, я бачив переді банківську, подумав, банківська машина. Це саме, так. От, і от і всі діла. Бо я знаю, я порушувала. Не побачила чи. Ні, я так чесно кажучи, я думала, що з тої сторони, знаєте, як закордон, коли їде швидка, ті дають вправо, а ті дають вліво. Пускають посередині. І я дала чисто автоматом лівіше, щоб скоро була вліво. Правий поворот включив, став справа, так? Ви стали, я не зрозумів, чи ви йдете в готель, чи ви що робите. Я включив лівий поворот, об'їхав вас і все. Треба просто, ви повинні зупинитися, почекати, коли... Скільки я маю стояти? Півгодини? Що півгодини? Ні, я питаю, скільки ви скажете? Скільки? Ви повинні стати до тих пір, поки не забезпечиться безперешкодний проїзд. Окрім того, що водії таким чином затримують надання необхідної допомоги пацієнтам, які не можуть самостійно доїхати до лікарень, то ще й собі створюють зайві проблеми із законом. Крайня ситуація сталася, що водій даного автомобіля «Лада» не надав переваги, не користувався показчиками повороту, оскільки він говорить, що він прийняв праворуч, але він не забезпечив безперешкодного проїзду. Він повинен був повністю зупинитися, почекати, коли проїде службовий транспорт, і тоді продовжити рух. Ну, водій, на жаль, цього до кінця не визнає, тому ми його притягуємо до адміністративної відповідальності. Штраф за таке порушення складає 510 гривень. Нагадаємо, що ця акція всеукраїнська і її мета – попередження подібних правопорушень. Зрештою, розповідають правоохоронці, люди мають самі розуміти важливість роботи швидкої допомоги, а поліція не завжди може опинитися поруч. Коли патрульний автомобіль їде на виклик і навіть бачить, що водії не поступаються дорогою швидкої допомоги, вони не в змозі опрацювати цей виклик та навіть поговорити з водієм, оскільки бувають досить такі нагайні виклики, де патрульні мусять швиденько їхати туди. В загальному сьогодні правоохоронці винесли водіям 4 постанови та 2 попередження. Додамо, що до цієї акції залучили реанімаційну машину лікарні МВС, тож це не створило ніяких перешкод у роботі лікарень Львова. Ірина Цвігун, Давид Берішвілі, Володимир Студенний. Правда тут Львів. ДТП з потерпілими в Сколі на вулиці Князя Святослава зіткнулися легковик і вантажівка. Внаслідок аварії травми отримали водій та 2 пасажири «Фольксвагена». На місце викликали рятувальників, щоб вони допомогли перенести потерпілих до карети швидкої і відключили акумулятор автівки. Потерпілих госпіталізовано в Сколівську центральну районну лікарню. Причини аварії з'ясовують експерти. Викликали надзвичайників і у Жовківському районі. Там у селі Воля Гомулецька під час пошуку металу люди натрапили на застарілі боєприпаси. Знайшли гранату, 3 артилерійські постріли та мінометну міну часів Другої світової війни у лісі всього за кілометр від житлових будинків. Небезпечні предмети вилучили для знищення. Загалом з початку року на Львівщині виявили 23 вибухівки в 16 місцях.
От у пункті пропуску у Шагині Медика митники знайшли контрабанду. У рейсовому автобусі виявили понад 300 одиниць одягу. Водій заховав товар у багажнику в ящику для інструментів та ще й прикрив сховок різними речами. Та правоохоронці все ж знайшли незадекларовані джинси, шорти, а також спортивний одяг орієнтовною вартістю близько 60 тисяч гривень. Вбрання вилучили, а справу скерують до суду. Затвердження сталої мобільності Львова, парку зміни та розгляд низки петицій. Засідання міських депутатів нині було плідним. Виділив цілу годину очільник міста і на те, щоб відповісти на найрізноманітніші запитання міських обранців. Деталі розкажуть мої колеги. У порядку денному близько півтори сотні запитань міських обранців нині потягнуло на дискусії. Спершу вони вислухали лекцію щодо того, як правильно заповнювати електронну декларацію, а потім для них організували годину запитань до міського голови. Чи найбільше турбувала їх проблема зелених зон та відсутність каналізування у близьких до Львова масивах. Хтось був невдоволений роботою Львівводоканалу. Дехто заступниками міського голови Андрій Іванович на те все красномовно відповідав. Ми ставити претензії Мароняк не інформує про роботу, ви там окремі рівні, як вона має зробити? Майже виходить на площу з мегафоном. А далі, що не запитання, то палке обговорення. Із виходом на перерву та з другої спроби у місті ухвалили план сталої мобільності Львова. Розширення веломережі, створення парку місць та купівля електротранспорту. У вирішенні цих питань посадовці тепер будуть керуватися цим стратегічним документом. У квітні у нас буде наступний тендер на 100 тролейбусів. Я би хотів, щоб ми перейшли на електробуси, але на превеликий жаль. До сьогоднішнього дня електроб не отримав сертифікації німецької, яку він має зробити. І електробус коштує в 2 більше разів дорожче, ніж автобус. План сталої мобільності Львова формує транспортну політику міста на наступні 10 років. Насамперед, розробники цього документу хочуть догодити пішоходам, а вже потім іншим учасникам дорожнього руху. Разом з тим, зручне пересування містом обіцяють усім. Він говорить про ті принципи, які ми мають керуватися при всіх наступних замовленнях реконструкції вулиць чи забудови нових житлових масивів. Будуть встановлені додаткові обмеження швидкості, раз будуть інженерні рішення, які би призвели до того, що власне водії самостійно стишуються. Тобто, наприклад, це звуження самої лінії, по якій водій їде, це використання острівців безпеки. Неабияка дискусія виникла і довкола створення двох нових посад. Тепер у штаті мерії з'являться бізнес-омбудсмен та омбудсмен з прав людей з інвалідністю. Погодити це рішення міські обранці зважились теж другої спроби. А ще місто вирішило співпрацювати з ФК «Карпати» і створити народну команду. А от до розгляду петиції справа так і не дійшла. Наприклад, заява з вимогою каналізувати Білогорщу набрала необхідну кількість підписів. Тільки от зустріч нині виявилась марною. Я хочу сьогодні донести до депутатів, що справа не в самому каналізуванні, а проблема в справедливому розподілі коштів між мікрорайонами. І зараз ми вже бачимо, коли нам кажуть, що нема кошти, в одному мікрорайоні роблять фонтан, а в іншому навіть немає елементарної питної води. Невирішеним залишилось питання щодо виділення приміщень на притулок для жінок та дітей, що постраждали від домашнього насильства. Такий осередок у місті наразі є лише один. Орієнтовно на 80 тисяч мешканців потрібно один притулок. Тобто таких потреба в таких притулках є. І вона однозначно, напевне, що буде збільшуватися, бо якщо, можливо, самих фактів насильства десь однаково, як і в попередні роки, але більш свідомість громадян, що про таке потрібно говорити, повідомляти. Реагувати. Близько п'ятої години сесійне засідання закрили, залишивши чимало важливих питань на потім. Так недопрацювали наші депутати навіть на повноцінний восьмигодинний робочий день. Валерія Фаненко, Любомир Чайка, «Правда тут, Львів». І знову газові нововведення. У березні українці отримуватимуть дві платіжки за блакитне паливо на одному аркуші паперу. Тобто тарифи за сам газ і за його транспортування будуть рахуватися окремо, однак приходитимуть на одному листку. Про це розповів голова НКРЕКП Валерій Тарасюк. І зауважив, що зробили це лише для зручності споживачів. Тобто фактично це буде два окремих рахунки в одному, а от повернути квитанцію до попереднього вигляду не можуть, оскільки постачають і транспортують блакитне паливо різні компанії. Ми маємо зрозуміти, що транспортування – це здійснює монополія. Да? Тобто їх мережі ми ж не можемо прокладати декілька мереж. Вона одна мережа, вона залишиться.
її треба обслуговувати, це одна платіжка. Постачання газу може здійснюватись, уже зараз здійснюється різними компаніями. Нагадаємо, дві квитанції за газ і його доставку українці почали отримувати у лютому. Старе декомунізували, а новим не замінили. Майже рік пройшов з моменту знесення монументу слави на вулиці Стрийській. Деякі рештки величезної стели передали до музею територіальних режимів, а місце колишньої пам'ятки просто огородили. Чи є вже в мерії хоч якісь напрацювання щодо цієї місцини, дізнавалися наші кореспонденти. Майже три десятки років вже незалежної України символ перемоги Радянського Союзу продовжував височити у Львові. Минулого року 30-метрову стелу монументу слави таки знесли. Посприяли цьому і закон про декомунізацію, і аварійний стан самої споруди. Три дні, точніше ночі, підрядники протистояли бетону і таки досягли свого. Рештки меморіалу переможцям над нацизмом у Другій світовій обгородили, а горельєфи, які колись виконували ідеологічну місію, тепер стали експонатами музею «Територія терору». Ми їх дослідили, інвентаризували, і також у них вже є з'явилася своя певна нова історія. Власне, вона заключається в тому, що ці монументи поклали початок формування колекції українського радянського монументального мистецтва в нашому музеї. І, відповідно, все, що ви бачите в мене за спиною, це вже частина нашої колекції, яку ми формуємо. Хоча дуже часто музейники не хочуть мати справу із речами доби радянського періоду, наукові співробітники музею тоталітарних режимів зазначають, ці горельєфи мають як історичну, так і мистецьку цінність. Це об'єкти, які розповідають нам про історію України ще 70 років тому, навіть трохи менше. Друга цінність їхня – це мистецька, оскільки ці об'єкти були створені провідними львівськими митцями в 70-х роках. Вони також були випускниками нашої Львівської національної академії мистецтв. Також ці вже музейні експонати можуть розповісти чимало про творців подібних споруд або персонажів, які закарбовані в них. Це об'єкти, які працюють безпосередньо з історією і темами, які нашого музею, а саме з радянським повоєнним насильством. Наприклад, до цієї історії відв'язана особистий досвід одного з авторів цього монументального проекту, це Ярослава Матики, батько якого був репресований і звинувачувався у зв'язках з підпіллям ОУН. Тим часом видається на те, що у мерії вже забули за цей об'єкт, і високий паркан між двома парками нікому не заважає. Станом на сьогодні ця робоча група ще працює, тобто наша позиція щодо цієї території монументу слави – це є комунікація створення громадського простору, який буде нести патріотичне навантаження і патріотичну місію в першу чергу. Питання, яким чином це узгодити з існуючими, це, власне, питання роботи великого архітектора. Вони зараз над цим працюють, так як і говорили, що це буде вирішуватися шляхом публічного відкритого конкурсу. Тільки от чітких дедлайнів цього конкурсу наразі немає. Валерія Паненко, Любомир Чайка, Володимир Студений. Правда тут, Львів. В Україні у тестовому режимі запрацювала гаряча лінія з попередження домашнього насильства. Про запуск служби у соцмережах повідомив міністр Кабміну Дмитро Добілет. З його слів, кожна шоста жінка в нашій країні потерпає від одного з видів насильства. Яка ситуація у Львові та наскільки суспільство готове визнати цю проблему – дивіться далі у сюжеті. Здавалося б, де людина може почувати себе більш захищеною, якщо не у власній домівці? Та, на жаль, це не завжди так. Домашнє насильство – проблема, про яку довго мовчали. Однак нині ситуація дещо змінилася, розповідає керівниця організації, що допомагає жертвам. Якщо раніше ця проблема, вона рахувалася сімейною, закритого типу, і не виносилося сміття з родини, то сьогодні все більше і більше жінок, але будемо говорити про жінок, бо в 90% жертвами домашнього насильства є жінки, розуміють, що ця тема є дуже важлива для сімейного життя і з цим жити дуже важко. Жінка наголошує, слід пам'ятати, що насильство породжує насильство. Тому й не дивно, що у сім'ї, де застосовують силу, діти у майбутньому переймають ту ж модель поведінки. Для запобігання домашньому насильству в Україні зараз створюють найрізноманітніші служби, ухвалюють закони. І поліція вже, так би мовити, отримала більшу довіру в цьому напрямку. Велика робота ведеться з суддями, велика робота ведеться з адвокатами сьогодні. І вже тема домашнього насильства
будівництва, мені здається, на сьогоднішній день достатньо зрушилося з місця. І ми бачимо, що жінки все частіше приходять. Що ж стосується гарячої лінії, думки фахівців тут розійшлись. До прикладу, юристи вважають, що навіть записаний телефонний дзвінок слід добре проаналізувати. Бо ж сімейні ситуації бувають різні, і це може бути помста. І часто адвокатам виграти справу, що стосується насильства, доволі непросто. Та все ж можливо. Згідно статті... Домашнє насильство – це є умисне систематичне знущання. Тобто має бути систематика два і більше разів. Для цього бажано, щоб людина попередньо потерпілий звертався в поліцію і отримував обмежувальні приписи на кривдника в межах адміністративної справи. Тобто, щоб було притягнення до адмінвідповідальності. А вже після кількох притягнень можна писати заяву на вчинення злочину, запевняє юрист Аліна. Наразі ж відповідальність є різною, однак не настільки значною, як хотілося б. З 11 січня відповідальність за домашнє насильство є кримінальна, і це від адміністративних громадських робіт до позбавлення волі на термін до 2 років. До цього моменту була й адміністративна відповідальність. Зараз адміністративна відповідальність є, але це тільки по фізичних ушкодженнях здоров'я. Кримінальну відповідальність винуватець нестиме у випадку нанесення легких та середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Фахівці запевняють, що насильство має різне обличчя. Воно буває економічним, психологічним та фізичним. І хоча гаряча лінія з попередження домашнього насильства наразі працює у тестовому режимі, звертатися можна за номером телефону 1547. Давид Берішвілі, Марічка Драбич, Любомир Чайка, Правда тут, Львів. Підземний перехід з Валової до площі Соборної перекриють. Там зараз проводять капітальний ремонт території між вулицею Винниченка та оборонним муром ансамблю монастиря Бернардинів. Рух на цій ділянці повністю обмежать з понеділка, 17 лютого, а віднині там лише частково перекрили прохід. Нагадаємо, що біля Глинянської брами мають облаштувати новий громадський простір із мостиком через фонтан. Зберегти архітектуру на 21 мільйон гривень. Львівська облрада затвердила річне фінансування програми збереження культурної спадщини. Так, на порятунок і реставрацію старовинної архітектури на Львівщині з обласного бюджету цьогоріч виділять 21 мільйон 200 тисяч гривень. Це 7% від загального бюджету. Програми капітального будівництва в області повідомляють ВЛОДА. Фінансування отримають 16 об'єктів, серед них Поморянський, палац у Тартакові та ціла низка дерев'яних церков, які є пам'ятками національного значення. Відбір на чемпіонат України, меморіал десятиборця, дворазового учасника Олімпійських ігор Юрія Кутенка проводять щороку. Цього разу легкоатлети змагалися у двоборстві. Взяли участь понад 100 спортсменів з різних регіонів. Докладніше дивіться в сюжеті. У легкоатлетичному двоборстві результат спортсмена складається з 2 показників. На меморіалі Юрія Кутенка це могли бути забіги на 60 і 200 метрів. Такий вид обрала для себе Ольга з Рівного. Для мене, я б сказала, це не найкращий результат, хочу вищий йти. Ну, в принципі, хватає. Я люблю 200, вони такі, там можна сили гарно розрахувати. А тут треба зразу, тільки швидко. Тому я люблю більше трохи якісь тактики придумують, як починати і як закінчувати. Також двоборство може складатися із стрибка у висоту та бігу на 60 метрів. У цьому виді Софії більше подобається бігти. Я бігаю більш-менш добре, тому що в школі ми бігаємо, там ще десь бігаємо, а ну висоту я, знову ж таки, повторюсь, я не так часто стрибаю. У стрибках вона підіймає висоту поступово. Починає зі 110 сантиметрів і щоразу підвищує на 5. Ну, дівчата беруть зразу 1,20 м, але я беру 1,10 м, тому що коли поступово починається висота, мені легше стрибати потім далі вищу. Тобто, якщо зразу з 1,20 м, я така, так, стоп, щось не то. І треба з 1,10 м. Я не сильно займалася, але на минулих тренуваннях я стрибнула там 1,50 м. Але залежно від там настрою, погоди, там воно має свою дію і ну, стрибаю або 45, або 50. Тобто більше 50 поки що не виходить. Ще один вид двоборства – стрибки в довжину та біг на 60 метрів. Своїм рецептом успіху ділиться Настя, яка приїхала із Мукачева. Її рекорд у стрибках – 4 метри і 60 сантиметрів. У Львові хоче його побити.
хочу побити свій лічний рекорд. Дуже нормально тут пригати. Головне швидко біжати, щоб нормально пригнути. Зробити добрий мах, відштовхнутися ногою і буде нормальний стрибок. Після стрибка Настю чекає біг на 60 метрів. Там вона також знає, що потрібно робити, щоб прийти до фінішу першою. Потрібно з першого кроку біжати в повну силу і до кінця. На змагання приїхали близько 150 спортсменів із Львівської, Рівненської, Волинської, Тернопільської та Закарпатської областей. Люди, які покажуть високі результати, вони це не командний чемпіонат України, а віковий, по віку, молодша вікова група. Вони їдуть на чемпіонат України. Алла Васьковська, Любомир Чайка, «Правда тут, Львів». Бажаємо і вам нових звершень і перемог.